Може і затерте до дірок, як на штанах у баті, ця тема про Чорнобильську атомну електростанцію, але ми все ж таки подумали і підготували для вас певну інформацію, з якою зараз з вами і поділимось. Всім привіт, народ! З вами на зв'язку «Об'єктив Апокаліпсису», і сьогодні ми вам розкажемо про таку штуку, як Чорнобильська атомна електростанція, її історія, що вона собою являла після катастрофи 86-го року, яка доля спіткала її в цілому. Тому тягніть приколясики з кухні, чайочок, сідайте, а ми починаємо. Трохи додамо вам інформації, аби освіжити вашу пам'ять. Чорнобильська атомна електростанція була однією з найпотужніших електростанцій Радянського Союзу. Її будівництво розпочалося у 1970 році неподалік старовинного міста Чорнобиль, розташованого приблизно за 15 кілометрів від станції та за 130 кілометрів на північ від міста Києва. Проєкт передбачав зведення 4 енергоблоків з реакторами типу РВПК-1000 – графіто-водяними реакторами, які мали високу потужність та порівняно низьку собівартість виробництва електроенергії. Перший енергоблок було введено в експлуатацію 26 вересня 1977 року, другий – 78-го, третій – 81-го, ну а четвертий – у 1983 році. Планувалося добудувати ще два блоки – п'ятий і шостий, але ці плани не були реалізовані через катастрофу 1986 року. ЧАЕС забезпечувала електроенергією значну частину Київської області та сусідній області України. Паралельно зі станцією будувалося місто-супутник – Прип'ять, розташоване за декілька кілометрів від станції, та призначалося для працівників ЧАЕС та їхніх сімей. До речі, у багатьох виникає питання, чому Чорнобильську атомну електростанцію назвали саме Чорнобильська, а не Прип'ятська, наприклад. Взагалі, планувалося її назвати Центрально-Українська атомна електростанція. Суть у тому, щоб, підкреслити її значення, її важливість. Але назвали в честь районного центру міста Чорнобиль. Станція працювала в умовах, коли енергетична галузь Радянського Союзу прагнула досягти високих показників, іноді нехтуючи питанням безпеки. Технічні недоліки реакторів РВПК, про які замовчували, а також брак належних заходів безпеки призвели до того, що 26 квітня 1986 року сталася найбільша ядерна катастрофа в історії людства. До речі, теж цікава тема, і ми обов'язково про неї запишемо, мабуть, повноцінне інтерв'ю, яке буде присвячено якраз роковинам трагедії. Але буде пізніше трошки. Аварія 26 квітня 86-го року повністю зруйнувала четвертий енергоблок ЧАЕС і спричинила масштабне радіоактивне забруднення. Проте станція продовжила працювати наступні 14 років після катастрофи. Ви спитаєте, як це стало можливим? Одразу після вибуху реактора, аби зменшити наслідки своєї безвідповідальності, радянська влада кинула значні ресурси на ліквідацію катастрофи. Але, як то кажуть, немає нічого таємного, що не стає явним. Влада СРСР кинула всі сили, як людські, так і фінансові, на ліквідацію катастрофи, дезактивацію та відновлення роботи станції. Для цього четвертий реактор спочатку засипали піском, бором і свинцем, а потім збудували тимчасове рішення, офіційна назва якого – об'єкт укриття. Або, як його в народі називали, саркофаг. Його завершили вже в листопаді 86-го року. Це, в свою чергу, дозволило суттєво знизити рівні радіаційного випромінювання від четвертого блоку, але конструкція укриття мала безліч недоліків і поступово руйнувалася. Вже у жовтні 86-го року були запущені перший та другий енергоблоки ЧАЕС, ну а пізніше, через рік, у 87-му, запустили і третій енергоблок, той самий, за стіною якого знаходився зруйнований четвертий реактор. Радянське керівництво вирішило не відмовлятися від потужностей ЧАЕС, оскільки Україна дуже сильно залежала від її електроенергії. Однак у наступні роки ситуація залишалася напруженою. У 1991 році на другому енергоблоці сталася пожежа на одній з турбін у машинній залі, після чого запускати вже було нічого.
Після розпаду СРСР міжнародна спільнота почала наполягати на поступовому закритті ЧАЕС через її небезпечність. Україна взяла на себе зобов'язання щодо виведення станції з експлуатації та фінансування заходів, спрямованих на безпечне функціонування об'єкта та соціальний захист постраждалих від аварії на ЧАЕС. Але чим далі, тим сумніше. У 1996 році остаточно зупинили перший енергоблок, а 15 грудня 2000 року президент України Леонід Кучма офіційно оголосив про закриття ЧАЕС. Останнім зупинили третій енергоблок. До речі, цікавий факт. Справа в тому, що третій енергоблок було зупинено набагато раніше. Якщо бути точним, то 5 грудня 2000 року із-за несправності у системі захисту. І пізніше, 14 грудня, його запустили на малу потужність якраз для того, щоб Леонід Данилович урочисто по телемосту виключив реактор командою зверху. Постанова не більше. Хоча ЧАЕС більше не виробляє електроенергію, на станції продовжує працювати персонал. Деякі її об'єкти досі знаходяться в процесі зняття з експлуатації, деякі працюють, от, наприклад, як завод з переробки рідких радіоактивних відходів. Радіаційна загроза не зникла повністю, але станція вже не становить такої небезпеки, як у перші роки після аварії. Час повномасштабного вторгнення в Україну 24 лютого 2022 року російські війська швидко захопили територію Чорнобильської атомної електростанції та зону відчуження. Це сталося в перші дні агресії, коли російські сили проникли з території Білорусі, використовуючи зону відчуження як маршрут для наступу на Київ. Після захоплення станції російські військові розмістили на території ЧАЕС свій особовий склад та техніку, нехтуючи абсолютно всіма нормами радіаційної безпеки та взагалі будь-яким здоровим глуздом. Персонал станції та охорона були взяті в полон. Російські злочинці захопили 169 українських військовослужбовців, частина яких досі перебуває у полоні. Країна гній також розграбувала всі об'єкти на території ЧАЕС. За даними самої станції, окупанти вивезли майже все протипожежне та дозиметричне обладнання. Вкрали багато незамінних пристроїв, необхідних для функціонування електростанції. З території станції пропало обладнання на суму близько 135 мільйонів доларів. У ніч на 14 лютого 2025 року ЧАЕС знову потрапила під удар ворога. Російський безпілотник з фугасною бойовою частиною врізався в новий безпечний конфаймент, тобто в ту арочку, яка закриває собою той самий четвертий зруйнований енергоблок. Внаслідок удару в конструкцію утворився отвір діаметром близько 6 метрів, спричинивши суттєві пошкодження арки. Незважаючи на вибух і короткочасну пожежу, радіаційний фон на станції залишився в межах норми, що підтвердили спеціалісти ДСНС. На ліквідацію наслідків влучання ворожого БПЛА у арку були залучені верхолази ДСНС з багатьох областей України. Основною проблемою після влучання шахеда в корпус арки стала пожежа, а точніше тління ізоляційного шару всередині обшивки конфаймента. Аби ліквідувати тління цієї мембрани між зовнішньою та внутрішньою обшивкою, довелося вирізати близько 230 отворів у корпусі арки. От така історія у нас вийшла про тяжку долю Чорнобильської атомної електростанції. Хто зна, можливо, катастрофа би не трапилась, якби відповідальні люди відповідали за безпеку на ядерно-небезпечних об'єктах та займалися культурою виробництва. Але це вже все історія. Друзі, з вами на зв'язку був об'єктив апокаліпсису. Ми сподіваємося, що даний випуск вам сподобався. Тому коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Ну а ми побігли далі готувати для вас нові випуски. Бувайте!